Сара, ми знімемо пранк над моєю дружиною. Трошки зближимо, щоб їй було видно. Дивіться, яка вона везе крісло кудись. Так. А ключі в мене другі є. Цікаво, чи додумається, чи ні? Люди в шоці просто. Почекаємо, почекаємо. О, нажимаємо знову. Зараз почекаємо, най сяде. О! Так, вона вже зла. Я не можу. Ого, там по губах матюки. Mm-hmm.